Увага екіпажам! На трасі ДТП з постраждалими. Сигнал отримали, і вже за кілька хвилин карета швидкої на місці. А зараз? Як поліція нам треба? Поліція, як ви зможете допомогти? Нам треба допомогти. Хто може? Перехватуйте. Ставимо. Численні переломи, травми внутрішніх органів та ще й травмований застряг між сидінням. Однак кілька хвилин роботи, діагноз встановлено, першу медичну допомогу надано. Та чи фахово, питаємо у судді та й самої жертви. Врятували, молодці. Швидкою. Так. То оцініть роботу своїх колег. А які у вас були діагнози? Загалом справилися дуже-дуже навіть непогано, в принципі, добре себе поводили. Пану Ярославу сьогодні потрібно добряче запастись терпінням, адже рятувати його будуть ще 14 разів. У медиків швидкої – змагання. Рятували цього дня працівники швидкої не тільки постраждалого в ДТП. Здавали теоретичні тести, а також надавали першу медичну при серцевому нападі, венозній кровотечі, постраждалим від вибуху газу. Є визначені 4 завдання. Кожній номінації є певна історія, легенда, і відповідно будемо відпрацьовувати практичні навички, безпосередньо наближені до реальних умов. Самі учасники змагань завдань не знали, однак у своїх силах впевнені, адже у роботі стикаються з найрізноманітнішими ситуаціями. У нас завжди така робота, що ми завжди готові до таких випадків. Дещо почитали, дещо подивилися, так, щоб бути на рівні. А наша робота ніколи не мінялася. Невідкладні стани для нас, то є завжди невідкладні стани. В першу чергу треба любити свою роботу. Надіємося на успіх, що буде все добре. Ми налаштовані позитивно. Позмагалися, згодом урочисто були нагороджені. Медики кажуть, зі своїми завданнями працівники швидкої справилися добре. Самі ж учасники змагань, а у повсякденному житті рятівники кажуть, працювати у швидкій – це покликання. Однак є ті чинники, що нерідко стають на перепоні належному рівню завдань. Багато чого треба покращувати і в соціальному плані, і в першу чергу, от як фельдшер в'їзної бригади швидкої допомоги, дороги. Треба дуже багато, зараз взагалі не уділяють увагу санпросвіт роботі із населенням. Тобто більшість людей в нас правила виклику екстреної медичної допомоги не знає, в яких випадках має визиватися. Тобто дзвонять по випадки такі, якими має займатися просто сімейний лікар. Варто додати, щодня в Центр екстреної медичної допомоги області надходить від 600 до 700 викликів. Тож варто вірити, що такі навчання таки допоможуть медикам в роботі, а жителі та представники влади таки почують про болючі питання швидкої медицини.